Благодійна організація «Волонтери» спільно із самообороною Львівщини і Бродівською районною радою оголошують про збір продуктів та речей першої необхідності, засобів гігієни, ліків, білизни. Збір допомоги для бійців АТО триває з 9 години ранку і до 18 години за адресою місто Броди, вулиця Стуса, 6-1. Поїздка у зону АТО планується на 4 травня. Долучиться до збору великодніх кошиків для наших бійців у зоні АТО.